Всім привіт! Сьогодні 20-й день війни. Вирішила записати коротеньке відео. Знаю, що деякі мої підписниці хвилюються, де я, що я, як наші справи. Ми до останнього тягнули виїзд з Києва. Але вже ну, неможливо було там залишатися, де ми живемо, тому що це околиці Києва, і там було вже просто небезпечно. І ми виїхали на Черкащину до мене на Батьківщину. Тут відносно тихо, спокійно, продукти в магазині є, ціни адекватні. Поки що ми знаходимося тут. Ну, а далі буде видно, що і як. Можливо, чоловік вернеться в Київ, а ми поки що з сином побудемо тут, а можливо, ми з чоловіком вернемося, а син побуде з моєю сестрою. Ну, побачимо як. Зараз немає як чого гадати, тому що кожен день щось нове, якісь... Нові обставини, біда, горе, війна, і вже просто плакати і переживати, чесно кажучи, нема сил, потрібно якось вертатися до роботи, тому що потрібно за щось жити і допомагати нашій батьківщині воювати і потім вже відбудовувати все те, що було зруйноване. Не хочу говорити нічого поганого ні про Росію, ні про російських людей, тому що я рахую, що це, як то кажуть, безполезно, до них не достукатися, не докричатися. Я думаю, що вони самі зрозуміють, що як. Я вже говорила, в яких, писала в якихось своїх коментарів до відео дівчат, що е, я зараз ненавиджу все російське, і, можливо, це комусь буде неприємно слухати, але в деякому мірі ми з вами, е, ті блогери, які вели свої канали російською мовою, які підтримували російських виробників, купували російське, ми в деякій мірі винні в цій ситуації, що сталося. Я давно вже, ви знаєте, хто мене дивиться, давно вже вам говорила, просила, молила переходити на українську мову, підтримувати український сегмент Ютубу. Ну, але не достукалась, не докричалася. Е, ну, як то кажуть, що є, то є. Тепер багато хто зрозумів, але вже, мабуть, пізно. Так, ну ще що хочу сказати, е, сьогодні якраз місяць, як я е, Вийшла з лікарняного після коронавірусу. І це мене радує, тому що вже з сьогоднішнього дня я можу здавати кров, бути донором, тому що в мене дуже рідкісна група крові, яка завжди потрібна, необхідна людям і завжди, як то кажуть, вона користується попитом. До цього я хотіла, коли ще була в Києві, здати кров, але, на жаль, сказали, що якщо я хворіла коронавірусом, то місяць я не можу бути донором. Ну, а тепер я зробила заявку на сайті ну, заповнила там анкету, і я думаю, що якщо в цьому моєму регіоні потрібна буде така група крові, то я з задоволенням... Їзда. Дивлюся відео деяких дівчат, в інстаграмі теж слідкую за новинами, за сторіс, але в нас тут дуже поганий інтернет із перебоями, тому я зараз трішки випала з соціальних мереж і Чесно кажучи, в цьому є і плюс, і мінус. Плюс це те, що я трішки відпочиваю від таких негативних новин і якось відволікаюсь, займаюсь фізичною роботою. Ви знаєте, в селі її доволі таки багато. От, ну, а мінус це те, що все-таки ми звикли е, е, знаходити інформацію не з телевізора, а з соціальних мереж, з фейсбуку, ну, з телефонів, так, з наших ну, от таких гаджетів. І е, цього досі ну, доволі таки ну, не, не вистачає. Але нічого. І це переживемо. Коли виїжджаємо в район, то я вже там все передивляюся, перечитую, відповідаю на всі повідомлення. От, і ну, такі справи. Не знаю навіть, що буде з роботою, тому що поліклініка в нас працює ну, в такому скороченому режимі, будемо так говорити. Але люди працюють і тільки ті, хто виходить на роботу, тільки ті отримують зарплату. Всі інші без зарплати, без грошей, і невідомо, як воно далі буде, можливо, скажуть писати заяву або на звільнення, або на відпустку, або, або просто з 1 квітня потрібно вертатися в Київ і виходити все-таки на роботу. Сюди в село я привезла свою сіму кішку. Вона ну, в мене можна сказати така хатня. А ті котики, на жаль, залишилися в Києві, але вони під наглядом. Сусід періодично приїжджає, годує їх, я йому перераховую гроші. Він ну, де може купує корм, такий, щоб, знаєте, не дуже дорогий. і... Їх підгодовує, тому вони там, ну, теж можна сказати, відносній безпеці, не голодні, і там їх територія, вони знають, де заховатися, що, що їм де там можливо зловити якусь мишку, якусь, можливо, пташку. Ну, вони, я так думаю, виживуть. Ну, от такі в мене новини: 20-й день війни. По можливості буду виходити. В ефір, як то кажуть, знімати коротенькі відео. Тримаємося, перемога буде за нами. Всіх вас! Обнімаю, хоча раніше мені не подобалися ці слова, коли говорили інші блогери, обнімаю, цілую, там таке я, я рахувала, що це ну, трішки якесь такі, не те, що підлабузництво, а якось так, ну, для мене це було не дуже прийнятно. А зараз просто всіх вас обнімаю, тримаємося, і я надіюся, що ми вже скоро-скоро переможемо. До, до наступної зустрічі. Всім здоров'я і давайте тримаємось. Пока-пока, до побачення.